Фактично, в першій половині дня до приміщення Луцького міськрайонного суду Волинської області зайшли двоє невідомих осіб, чоловік і жінка в камуфляжній формі, та вручили як подарунок голові суду предмет, схожий на тубус від гранатомет. Про цю подію працівниками суду було повідомлено правоохоронні органи. На місці події виїхала слідчо-оперативна група, яка дійсно встановила факт наявності предмета корпуса від РПГ-26, який практично був пустий, який був вилучений слідчо-оперативною групою, а також з місця події був вилучений відеозапис з камери відеоспостереження. На даний час відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 377 «Погроза або насильство щодо судді». На даний час проводяться заходи по документуванню в рамках кримінального провадження. Але як вони прийшли от крізь охорону з таким тубусом до вас в кабінет? Я не можу зрозуміти. А як це? Це ж не перший у цій справі, не перший візит. І це вже було як продовження минулих візитів, де конкретні якраз були погрози. Тобто це якась конкретна справа, яка задається в суді? Конкретна справа, так, конкретна справа, конкретні вимоги по конкретній справі, конкретні погрози. Ви зараз не можете сказати хоча б по чому ця справа, якого типу? Кримінальна? Господарська. Господарська.